Бернардо Бертолуччі нарешті побачив свою іменну зірку в Голлівуді. Почесною відзнакою італійського режисера вшанували ще 5 років тому. Тоді оскароносний митець не зміг приїхати через хворобу. А тепер зміг надолужити втрачене. Спеціально для режисера організатори відтворили церемонію відкриття зірки. Бертолуччі по-дитячому радів нагороді та охоче позував фотографам, які фіксували визначну подію.